ваше прізвище Різадінова. Як Різадінова. Давайте я вам краще напишу, ви просто перепишете. Вас в українському спорті називають залізною леді. Це для вас комплімент чи ноша? Це однозначно комплімент. Я пишаюсь тим, що я народилася в Криму. Чи усвідомлювали ви важливість цього місця на мапі світу? Якщо б я знала, що через декілька років в когось будуть якісь там питання чи міркування з приводу чи Крим, я б, напевно, не повірила. Чому, як ви вважаєте, мова важлива? Якщо б я думаю, що ми розмовляли українською мовою в своєму дитинстві, я думаю, що багато чого б не було. Дуже важливо дійсно розуміти, що якщо Крим наш, давайте Крим наш буде не тільки на словах, але й на ділі. Має переважати талант чи праця? Талановиті діти дуже ліниві. Дуже. В мене буде медаль, якщо я відмовлюся від особистого життя. Тобто відсутність особистого життя – це моя сплата за медаль. Тобто там таке було в мене в голові. Ми всі класні. Навіть якщо в тебе зріст не 1,70 м, я не знаю, 8, ти класна, ти унікальна, в тебе просто неймовірний потенціал. Салям алейкум, вітаю, це проект «Обличчя вільного Криму». І перш ніж ми почнемо, закликаю вас підписатися, поставити вподобайку і написати нам коментар. Сьогодні «Обличчя вільного Криму» моя талановита співвітчизниця, чемпіонка світу з художньої гімнастики, олімпійська призерка в Ріо-де-Жанейро Анна Різадінова. Вітаю вас, Анна. Вітаю. Дуже рада вас бачити. Дякую, навзаєм. Вас в українському спорті називають залізною леді. Це для вас комплімент чи ноша? Комплімент, однозначно комплімент, тому що з першого погляду художня гімнастика – це про легкість, граціозність, але насправді тільки, напевно, тренери, саме і спортсменки, знають, що за цим стоїть. Не знаю, з дитинства мене виховували бути сильною, бути залізною, бути готовою до війни саме на килимі. Тому для мене це однозначно комплімент. Ви сказали про своє дитинство, і тут більше хочеться поговорити про ваше становлення, про місце, де ви народилися, де ви зростали, де ви, власне, розпочали свій шлях в художній гімнастиці. Це Крим. Чи усвідомлювали ви важливість цього місця на мапі світу? Я завжди кажу, що люди з Криму, хто народився саме у Криму, вони особливі. Не знаю, чи то сонце, чи то море, я не знаю що, але ми дійсно якісь такі сонячні. Я пишаюсь тим, що я народилася в Криму, особливо зараз. Там дійсно пройшло і моє становлення, і дитинство, і, не знаю, найкращі моменти, напевно, мого життя саме були у Криму. Чи була б я такою, якою я є зараз, якщо б я народилася в іншому місці? Тому що, не знаю, якісь такі особливі моменти, пам'ятаю, навіть як ми їздили на море, як збори, спортивні збори в Алушті, це було просто щось неймовірне. Я кожен раз закінчувала гімнастику після цих зборів, але напевно тільки зараз я розумію, наскільки багато вони нам давали, і наскільки зараз не вистачає нашої цієї спортивної бази. Не знаю, змагання, чемпіонати України, чемпіонати Криму. Це все був мій шлях, і зараз тільки по фотографіях, але я згадую ці моменти. І, яка в нас також база в Сімферополі, просто неймовірна. Такого залу, я не знаю, це просто мрія. І це все, завдяки цьому я стала тим, ким я стала в художній гімнастиці. Ви родом з Сімферополя? Так, я родом з Сімферополя, так. Яким було ваше дитинство в українському Сімферополі? Я точно знала, що Крим – це Україна. Це навіть, я не знаю, якщо б я знала, що через декілька років в когось будуть якісь там питання чи міркування з приводу чи Крим, я б, напевно, не повірила. Але якщо казати саме про українську культуру, українську історію,
Знову ж таки, тільки зараз я аналізую, чи можу сказати, що її було мало. В школі, як я пам'ятаю, один раз на тиждень була українська мова. Історія України взагалі не пам'ятаю. От чесно, я не пам'ятаю. Але я точно пам'ятаю, що я зростала на російських артистах, російські пісні постійно були, і вони були усюди. Тобто це був пляж, ресторан, кафе. Тобто, от якось постійно була саме чомусь російська мова. Та це і в Києві було. Тобто в Севастополі там взагалі якось, я пам'ятаю, Радянський Союз і взагалі Росія, це прям був культ у людей. Але я була маленька і якось, я не відчувала, чому так. От чому? Чому мало українського? І тільки зараз я розумію, ще там. Тобто ми почали десь ось цю, як це правильно навіть сказати, десь не тільки з 14-го року. Тобто треба було набагато раніше, як на мене, говорити про українське, говорити українською, додавати українську культуру, українську музику, українських письменників. По телебаченню всі фільми, все було російською мовою. А потім, коли я вже ось зараз зростаю, і мене якось щось там кажуть, що а чого ти розмовляєш російською мовою? А як, якщо моє дитинство, воно пройшло саме на російській мові? Тому тут питання, скоріш за все, не до людей. Я так можу сказати, що люди? Людям що дають, то тим вони і живуть. І в мене на той момент не було навіть вибору. Я приїхала до Києва, також я не пам'ятаю, щоб ми розмовляли українською мовою чи якось. Тобто завжди усюди була російська. Так, це я зараз розумію, яка це була помилка. Але от на той момент якось так, дійсно я мало відчувала. Але от це, якщо ми говоримо про якесь середовище. Але коли ми підіймали український прапор, і коли лунав наш гімн, тоді я чітко розуміла. Тобто Україна, я пишаюсь, і я хочу виступати тільки за Україну. Тобто от в якісь такі моменти саме в спортивній сфері. Ви знаєте, досі лишаються люди, які говорять російською і в публічному просторі, і в побуті. Чому, як ви вважаєте, мова важлива? Важливо по-перше, це як наша ДНК. Тобто треба розуміти, що ми з України, ми знаємо свою культуру, ми знаємо свою історію, ми знаємо свою мову. Це дуже важливо. І якщо б, я думаю, що ми розмовляли українською мовою в своєму дитинстві, я думаю, що багато чого б не було. Тому що зараз навіть нашим батькам перейти на українську мову, це дуже складно. І я можу сказати, що це також такий трошечки такий бар'єр для людей, тому що вони хвилюються, вони якось бояться, я не знаю, українську, а тут змушують, вони думають розмовляти українською. Ні. От зараз це все, що відбувається, абсолютно свідомо. Я свідомо вивчила українську мову, тому що в якийсь момент я просто стала відчувати, що це неправильно, що я розмовляю російською. І це відбулося до 22-го року. Тобто я просто зрозуміла, я живу в Україні, і я не розумію навіть фільми, і я просто не розумію українську мову. Тобто, як це? І я почала щось робити. Але я радію, з іншого боку, що вже наші діти, тобто наступне покоління, вони будуть природньо знати свою мову, вони будуть пишатися цим, і вони просто не зіштовхнуться ось з цією проблемою, що в 30 років ти такий «Вау! А ти же живеш в Україні, а чому ти розмовляєш російською?» Тобто, як це? Треба, кудись не туди, треба щось міняти. Коли востаннє ви були в Криму? Я скажу, після чемпіонату світу в Києві, це був 13-й рік,
Я встигла. Я встигла, так, і мене відпустила, напевно, один раз Альбіна Миколаївна Дерюгіна мене відпустила додому на відпочинок. Взагалі-то ми не відпочиваємо в художній гімнастиці, але тоді я виборола от якраз золото в вправі з обручем, і мама дуже-дуже просила, я пам'ятаю, мене відпустили. Я навіть ще потрапила на нагородження з Олександром Мусиком, я пам'ятаю, спортсмен року саме в Криму. Він був серед чоловіків, я серед жінок. Ось, напевно, це був останній раз, так, коли от я була. А далі все, знаєте, в тумані. Тобто я просто навіть якось не розуміла, ще була дитина, була зосереджена саме на своїй кар'єрі, змагання, олімпіада, тобто якось так навіть референдум, що це таке, я навіть я не розуміла. І якось так воно тільки після олімпіади, от коли закінчився цей шлях, після Ріо, це 16-й вже був, я взагалі почала розуміти. Але знову ж таки, стільки було питань, а відповідей не було. Як це? Як, чому? В мене ж в паспорті ось Сімферополь, місце народження Україна, а як зараз? А що я не зможу? Тобто ось стільки було питань, що це просто був такий якийсь шок для мене. Чи ви зараз підтримуєте з кимось зв'язок, не знаю, з однокласниками, з друзями, з родичами? А вже ж я підтримую зв'язок з мамою. Дуже складна тема, і, напевно, легше було б взагалі замовчувати її. Але для мене важливо це говорити, хоча я розумію, що це небезпечно в першу чергу для моєї мами. Але от я просто відчуваю, що я повинна це говорити, проговорювати. Так, я спілкуюся з мамою, в мене дуже багато друзів, хто залишилися в Сімферополі, і не тільки. Коли розпочалася війна, багато хто підтримував, я скажу так. Потім все одно ось ця пропаганда, вона бере своє, і ти нічого з цим не можеш взагалі зробити. Вона працює в них, я не знаю, настільки потужно, що навіть класні наші нормальні люди, які, в принципі, з розумом, вони все повинні розуміти, але все ж таки, ось ця пропаганда, вона робить свою справу. І потім в якийсь момент я просто вирішила для себе, от з мамою, коли там було декілька разів, коли вона просто потрапила у лікарню після наших розмов, тому що це було дуже... Я хочу донести свою думку, а мама хоче донести свою думку. І ось тут така війна починається. І коли от закінчилася ця війна таким лікарнею, я просто сказала для себе, мама в мене одна, і це найрідніша людина для мене. Тобто це наразі моя і подруга, і мама, нарешті, тому що мама все життя була тренером для мене, знаєте, не вистачало дуже ось цього конекту, цієї підтримки. І я для себе знаю, що Крим наш, і я знаю, що це наші люди. Я навіть не, в моєму розумінні, навіть я не уявляю, що це, навіть я не можу вимовити це, як вони, росіяни. Тобто в моєму розумінні це наші українці. От я якось для себе так вирішила. І так, я спілкуюся, але не на тему там війни або щось таке. Я вам дуже вдячна за те, що ви в кожному своєму інтерв'ю розказуєте про Крим, що ви з Криму, і розказуєте, що люди там насправді ніякі не зрадники, що люди просто опинилися в таких обставинах так. І просто лишаються в себе вдома. Я пам'ятаю, що в 14-му, в 15-му і в 16-му році, власне, говорили ще якось про Крим, потім, так. Це, знаєте, якось так в небуття пішло. На початку повномасштабного вторгнення наче знов заговорили, Так. а зараз знов затища. Чому ви говорите, навіть коли ця тема, можливо, не така популярна? Говорю, знову ж таки,
Не тому, що треба, не тому, що так правильно, або там ще щось, а тому, що відчуваю. Тобто, коли ти, це твоя рідна земля, я навіть не знаю, як пояснити. Це твоє по праву. Я ж кажу, в паспорті це твоя рідна земля. І тому, не знаю, я, напевно, ніколи не забуду, що Крим – це Україна. І для мене важливо, знову ж таки, десь відстоювати людей в Криму, тому що дійсно є таке відношення, що вони зрадники, і родичі їх також зрадники, і взагалі якісь ми не такі. Але дуже важливо дійсно розуміти, що якщо Крим наш, давайте Крим наш буде не тільки на словах, але й на ділі. І якщо ми хочемо, я впевнена, що ми хочемо повернути все ж таки Крим, то ми повинні відноситися до людей в Криму як до наших. Там тренуються наші спортсменки, там тренують наші тренери. І не знаю, я вірю, я завжди з вірою йшла і на Олімпійські ігри, і зараз я вірю, можливо, це крейзі хтось скаже, але я вірю, що Крим все ж таки повернеться до нас. І треба просто не забувати і нагадувати знову ж таки людям, що їх тут чекають, і що к ним добре відносяться, з розумінням. Так сталося, але ми друзі. Тобто ми вас чекаємо, це дуже важливо. Тому що якщо ми будемо постійно говорити, ви повинні розмовляти українською чи ще щось, дійсно вони і так залякані там. Вони будуть просто боятися навіть подумати про Україну. Їм також потрібна підтримка, я можу так сказати, від нас. Я не знаю людини, яка б в своєму житті не хотілося колись повернутися в батьківський дім, бо це місце, де ми дійсно засинаємо спокійно, бо ти знаєш, що твої рідні зараз поруч в кімнатах, вони засинають, ти засинаєш, ви зараз поснідали, не знаю, пообідали, повечеряли. І це неймовірне відчуття. Мені хочеться, щоб кожна людина ставила на наше місце і себе. Так. І просто уявляла собі, а як це 10, навіть більше років не їздити і не переступати цей поріг батьківського дому. І коли твою родину просто розділили, і ви не можете бачитися, і взагалі там не можете спілкуватися нормально по телефону чи ще щось, ти не можеш онука показати прабабусі, це неймовірно складно. Тобто як це у людини, як можна просто взяти і стерти історію? Це неможливо. І якось намагатися в цій ситуації, я ж кажу, ще й не мовчати, а казати, проговорювати якісь, я повторюсь, дуже небезпечні речі там для наших родичів. Це треба дійсно цінувати, я вважаю. Ви сказали, що ваша мама нарешті стала вашою подругою, а не тренеркою. Власне, те, що ви з дитинства займаєтеся художньою гімнастикою, це ваша ідея, ваша мрія, чи це мама, вирішила за вас? У Сімферополі на той момент, що в нас було для дівчат? Бальні танці, теніс і художня гімнастика. Але художня гімнастика завжди була така дуже гучною в Сімферополі, тому що всі знали, і Катерина Серебрянська, олімпійська чемпіонка, тобто в нас дуже багато було чемпіонок світу, дуже-дуже сильна школа. І мама вже ж привела мене на гімнастику, але мені дуже не сподобалось, дуже просто. Там почали розтягувати, просто там така ще радянська була школа, щось там мені сказали, там все не так в мене. Ось, і я якось не захотіла. І мама, дякую мамі, взагалі батькам, за те, що ніхто мене не змушував. Ніхто. Не хочеш? Добре, щось там, танці тоді спробуємо. І через рік я якось сама захотіла знов прийти на гімнастику. І ще було дуже зручно, наша школа номер 40, вона знаходилася якраз через дорогу до спортивної зали. Тож дуже зручно було для батьків. Після школи я сама бігла на тренування. Тобто все було так розташовано через парк, ми йшли. Це такі класні спогади. І якось воно так пішло. Мама, як професійний тренер, вона не вірила.
Вона не вірила, що з мене щось буде. Ну, вона просто об'єктивно, не через те, що там мама в мене якась сувора там, або там, ні. Просто вона об'єктивно бачила, що в мене там немає якогось таланту для цього виду спорту. У нас дуже він такий дуже суб'єктивний, ну дуже. Тобто і модельна зовнішність повинна бути, і там розтяжка одразу, і гнучкість, і балетна стопа. Ну все просто. Дитина повинна мати. В мене там нічого такого не було. І мама якось так навіть до себе в групу ніколи не брала. Ну, тобто якось так, ну, нехай вона ось там. Ось. А потім я настільки хотіла, ми там з татом і розтягувалися вдома і бігали через парк, щоб там в мене дихання було краще. І багато чого робили. І так поступово Альбіна Миколаївна Дерюгіна запросила мене у збірну команду України, спочатку юніорську до Києва. Знову ж таки, довго вважалися. Тобто ми якось так, ну а як від батьків, там у 16 років, відірвати до Києва. Київ – це щось таке, не знаю, було велике, щось таке. Але вирішили так, далі жила в спортінтернаті в Києві. Такий шлях дуже пройшла також складний, я б сказала. На метро одна, да, багато чого було, але от знову ж таки це все моє становлення. На ваш погляд, має переважати талант чи праця постійна, системна, така, щоб от був якийсь успіх? Зі свого досвіду можу сказати, що талановиті діти дуже ліниві. Дуже. Ну от це просто факт. І тому я вважаю, що все ж таки праця, але це повинна бути надпраця. Тобто дуже багато зараз дітей, якщо вони просто гарно потренувалися у залі, вони думають, що вони прям, ну просто, я не знаю, на всі 200% відтренувалися. Ні, я розумію, що там ще потенціал дуже-дуже великий. І от ми, я не знаю, наше покоління, воно якось не боялося перепрацювати, десь залишитися після тренування навіть, прийти у вихідний день, у неділю, там ще потренуватися, або побігати до тренування в 6 ранку. От не боялися перепрацювати. Зараз є таке, не дай Боже, там трошечки більше. У неділю прийти, ой, ні, я не готова, ну, тобто ні, в мене там щось заплановано. А от ми не боялися десь пожертвувати, і це от, як, життя нас, напевно, нагороджувало за це. Ну, тобто я взагалі розумію, що я відмовилася від усього, абсолютно свідомо, від побачень, від, я не знаю, кінотеатрів, дискотек і так далі. Тобто абсолютно свідомо я знала, що мені потрібна медаль. Все інше може бути після Олімпіади. І так воно і відбулося. А немає такого суму чи туги за тим, що просто не було дитинства? Є такий, а вже ж є такий, більш того скажу, зараз розбираємо все це з психологом. Я шокована, от скільки було бар'єрів саме в моїй голові, саме через спорт. Тобто я собі там такого намалювала. Наприклад, от в мене буде медаль, якщо я відмовлюся від там особистого життя. Тобто відсутність особистого життя – це моя сплата за медаль. Тобто там таке було в мене в голові. І зараз це все треба пропрацьовувати. Ну, тобто, от завжди є такі дві сторони медалі, і це правда. А вже ж, це як, звання на все життя, але от ця інша сторона, вона іноді така страшна, можу так сказати, тому що навіть зараз я розбираюся з цим всім, і там я взагалі не знаю, як я існувала, як я змагалася, як я, напевно, ось саме ця моя мета, ось така, я нікого не бачила, нікого не чула, мені ніхто не потрібен, от тільки медаль, ось ця жага просто до цієї медалі, напевно, вона мене і довела. А коли ви отримали, ви заспокоїлися? Так, заспокоїлася, і це таке був момент такий, я це зробила, просто всесвіт, я не знаю, Бог мені допоміг, тому що, правда, Олімпіада – це такі змагання,
Кажуть, що не один чемпіонат світу, Європи, ніщо не може порівнятися саме з Олімпіадою, тому що ось цей потужність, цей накал просто енергії, хвилювання, зосередженості, він такий там був в Ріо. Я впевнена, що на кожній Олімпіаді так само. Що це просто неймовірно було, коли ти не відчуваєш ніг, рук, нічого не відчуваєш. І ти розумієш, що вся країна чекає медаль, тому що в тебе рейтинг, все там дуже полюбляють прогнозувати, і Різадінова в гімнастиці, в нас буде медаль. І зараз ти розумієш, що країні потрібна медаль. Знову ж таки, це вже була окупація Криму. 16-й рік ми завжди боролися ось з Росією, завжди в нас ось це протистояння було. І знову ж таки багато інтерв'ю, багато запитань було. А ти з Криму, чи Крим? Ти українська гімнастка з Криму. Тобто багато уваги саме на цьому було, тому мені неймовірно потрібно було ось взяти, вибороти цю медаль. А це той виступ, де ви під Джамалу, під 1944 робили? Так, показовий виступ у нас був під Джамалу, 1944. Знову ж таки, там щось довго, я пам'ятаю, вирішували, там, під яку, допускати, не допускати нас, тому що там нібито не можна. Багато всього було, але так, ми все ж таки нас допустили. І це був такий класний номер під Джамалу. Да, це було, я пам'ятаю, дуже потужно. Це пісня про депортацію кримськотатарського народу, про Сюргюн в 1944 році. Чи ви знали щось про це в дитинстві? Ні, взагалі, знову ж таки, нічого не знала, нічого якось так, вже в більш усвідомленому, напевно, віці якось сама почала розбиратися з цією темою. А просто шлях спортсмена, ти як, не те, що по в'язниці, ні, але ти дуже такий закритий. Ніби ізольований. Ізольований від світу. І ти, я ж кажу, референдум, там ще щось, ти навіть, в тебе ось такий, в такому стані ти знаходишся, медаль, ти як зомбі. І ти йдеш до своєї медалі, і ти навіть не розумієш, що відбувається навколо. А в дитинстві, не знаю, однокласників в оточенні кримських татар, діточок не було? Знову ж таки було, я пам'ятаю, в садочку і в школі були, але якось ми не розмовляли на якісь такі теми. Тобто, не знаю, якось навіть теми такої не було. Зараз ви є тренеркою в академії імені Анни Різадінової. Що з того, що було в вашому дитинстві, ви ніколи не повторите в тренуванні? Ой, клас, дякую за запитання. Коли я відкривала академію, взагалі все, що я роблю, я намагаюся робити саме зі свого досвіду. Це для мене дуже важливо. Книга, я також написала мій роман зі спортом. Це суто моя автобіографія, і це важливо для мене було. Коли я відкривала академію, я не хотіла просто, відкрити бізнес або там, щоб було, треба чимось займатися. Ні. Тут набагато глибше. Я, як дитина, пережила дуже багато болю, можу так сказати, протягом занять художньої гімнастики. Я пам'ятаю свій перший день в художній гімнастиці, коли тобі просто говорять, що ти не така, ноги не такі, я не знаю, там плечі заширокі, затовста, ноги там кривенькі якісь там в мене стопи нема. Тобто в тебе, знаєте, як сканують, і так, мінус, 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 мінус. І ти дитина. І ось, знову ж таки, ось цей момент, ось ці слова, мені вже 31, а вони зі мною ось ці там 25 років. І наскільки тренер може бути дійсно другом для спортсмена, і наскільки тренер може посіяти ось ці сумніви, які протягом всього життя зі мною. Знову ж таки, умови. Я пам'ятаю, приїхала в Київ, зал холодний, грудень-січень, ми там просто тренуємося в шапках, дуже холодно, там просто
шкарпетки, я не знаю, по 2, по 3 пари надягали. Ну, дуже холодно. З булавами працювати неможливо було. Зал неповномірний, тобто нестандартний. Там килими не були правильно розташовані. Стелі нема, щоб нормально працювати. І я вирішила, що от перше, нормальне буде відношення до спортсменок, це дуже важливо, тому що до Олімпіади дійде, ну я не знаю, якщо одна дійде, то це слава Богу, тому що це дуже такий вид спорту, відсіює він дуже-дуже багато дівчат. Тому перше це відношення, нормальне відношення. Тобто в академії ніхто ніколи не скаже, там, я не знаю, там, ти якась не така. Ні, ми всі класні. Навіть якщо в тебе зріст не 1,70 м, я не знаю, 8, ти класна, ти унікальна, в тебе просто неймовірний потенціал. І я хочу, щоб в Україні кожній дитині, кожній дівчинці це казали, тому що це неймовірно важливо, щоб потім ось так з психологами ці дівчата не розбирали усі там свої якісь проблеми в голові. Далі умови, шукала зал. Знайти зал в Києві зі стелею 9-10 метрів, ну, палац спорту, добре, а де ще? Ну, тобто це такий виклик. Далі тренери, тобто ну, от дуже багато якихось моментів, які я хотіла, психолог, знову ж таки, в нас не було психолога. От все я робила зі свого досвіду. Таке хотіла зробити класний простір для дівчат, тому що є стереотип, що коли чують, там, віддай малу на художню гімнастику, ой, ні, там розтягують, там боляче, там її будуть вбивати. Дійсно є таке. Але, знову ж таки, я хочу донести аудиторії, що підхід він змінюється. Як ми йдемо в Європу, так само і ось цей підхід в нас дійсно вже європейський. І головне, це, я наразі розумію, це ментальне здоров'я дівчат. От це супер важливо. Особливо зараз в умовах війни ми розуміємо, що саме дівчата в більшій десь мері будуть саме відбудовувати Україну, і нам потрібні здорові, класні, спортивні дівчата. Ну і так круто, що відкриваються такі академії, бо для мене це означає, що олімпійська чемпіонка Анна Різадінова вірить в цю країну, тому вона відкриває академію, так. Вона зрощує нове покоління гімнасток. Да? І тут би я хотіла трохи поговорити про чемпіонат з художньої гімнастики, який пройшов наприкінці минулого року, і там виступала дівчинка, це дійсно про інклюзивність. Да? Саша Паскаль, яка просто вразила і Україну, і, в принципі, весь світ своїм виступом. Вона на початку 22-го року в результаті ворожої атаки втратила кінцівку. Розкажіть, будь ласка, трошечки про неї, да, про цю талановиту дівчинку, як ви її надихали, чому вона продовжує цим займатися? Насамперед, скоріш за все, не я її надихаю, а вона мене, скажу правда. Спочатку я, а вже ж почула про Сашу зі ЗМІ, тобто десь у соціальних мережах, я пам'ятаю, з'явилася інформація, що взагалі в нас ось є така неймовірна, просто абсолютно дитина. мужності та незламності. Я була щаслива, коли я познайомилася з Сашею. Там був ряд, знову ж таки, інтерв'ю, де нас запрошували разом. І я познайомилася з Сашею і з її мамою. Пам'ятаю, перший раз, коли ми зустрілися, я навіть
не знала, як правильно поводитися, про що говорити, що запитувати, як справи, ну, якось, як здоров'я, теж якось, як ти, теж якось. І от я навіть не могла відчути, я так хвилювалася от, перед першою зустрічю. Але коли я побачила Сашу, це настільки відкрита дитина, Боже, це настільки позитивна дитина. В неї, я не знаю, що на серці, але от зовні, я ж кажу, вона може всіх надихнути, вона може всіх просто, вона як запальничка. Коли ми почали організовувати турнір Різадінова Кап, ми таке одразу я зрозуміла, що хочу запросити Сашу. Ми її запрошували і на спортивні збори, але щось якось так не виходило там по графіку усіх. І от тут на турнір я її запросила, написала мамі. Мама, знову ж таки, треба все узгодити з тренером. Я поки не можу дати відповідь. Я кажу, добре, узгоджуйте з тренером. Тренер також неймовірна просто людина. І Сашка, да, вона приїхала, погодилися. І, Боже, ну, вона, мені здається, стала просто таким найяскравішим моментом цих змагань. Вона отримала міс незламність. Взагалі, ну, увага неймовірно була прикута саме до Саші. Унікальність Саші в тому, що вона не робить з цього якусь трагедію, вона не маніпулює цим. Вона поводиться, от нібито все добре. Я взагалі займаюся улюбленою справою, я це обожнюю. І я ж кажу, я беру з неї приклад. Правда, коли діти в академії щось там стоять, не хочуть працювати, або там щось в мене болить, Анна Сергіївна, я сьогодні працювати не буду. От я просто одразу, я навіть нічого не говорю, просто відкриваю відео Саші з виступу, кажу, дивись, в неї нічого не болить, все нормально. І ось тут приходить усвідомлення. Це правда. Ну, тобто, для мене це приклад. Я ж кажу, в мене також є моменти, коли є дні, там у грудні, знову ж таки, перед змаганнями були, коли ти думаєш, Господи, ну не хочу просто нікуди йти. І знову ж таки, от просто нагадуєш собі, що є така дитина, котра зараз тренується. І ти такий, оп, все добре. Окрім того, що ви тренерка, мама, що дуже важко насправді, ви ще в Національному олімпійському комітеті відповідаєте за Крим. Так. Які там у вас функції? Ой, які в мене функції? Ви знаєте, скільки я вже 4 роки так відповідаю саме за регіон з Національного олімпійського комітету у Севастополі. Але, скажу чесно, мало що можна зробити, коли територія окупована. І десь, от, напевно, в цьому році, знову ж таки, на все потрібен час, да, досвід. До мене прийшло таке усвідомлення, що я хочу робити дуже багато от саме для Криму. От якось до цього там в мене академія була, книга, там інші якісь там цілі, мрії. А от саме в цьому році я просто от прокинулась і думаю, Боже, чого ми нічого не робимо? Чому ми не говоримо про Крим? Чого ми взагалі забули, що там наші спортсмени? Вони наші. І якщо ми це не будемо проговорювати і знову ж таки розробляти якісь проекти по поверненню кримських спортсменів в Україну, чому ми це не робимо? От в мене, як знаєте, і ми вже там працюємо над рядом проєктів, дуже важливих, я вважаю, саме для кримських спортсменів, тому що це моя галузь, ну, тобто я там розумію, як і що. І так, тобто я думаю, що от саме в цьому році ви побачите дійсно от багато таких саме дій. От саме не просто Крим наш, а саме дій зі сторони нас, зі сторони України, саме от по відношенню до Криму. У вас на себе залишається час? Дуже мало, також працюю з цим.
Буває таке, от знову ж таки, такий досягатор от по життю. Але Олімпіада ж вже минула, медаль вже висить. І далі треба тримати баланс, але я така людина, от знову ж таки, напевно, через спорт, або характер, або кримські корні, я не знаю, що мені постійно, тобто мені краще перепрацьовувати, ніж от взагалі без роботи. От я прям, мені нічим дихати, от коли я без роботи, коли я от нічого не роблю. Тому мене треба зупиняти десь і треба знаходити ось цей якийсь баланс, тобто дозволяти собі, наприклад, Аню, сьогодні ти можеш пропустити тренування, там, сьогодні в академію ти можеш не прийти. Це добре, нічого не станеться там, за одне тренування. Ось, тому зараз от намагаюся якраз знаходити час на себе. Так. Неймовірно радію тому, що останні роки особливо імена українських спортсменів звучать, і вони відомі, і їх багато хто знає тепер. Так. Бо раніше було зовсім Так. по-інакшому. Остання Олімпіада, яка була в минулому році, це була Олімпіада, за якою я дуже спостерігала. Я приїздила на ВДНХ, там був відкритий, значить, можна Так. було дивитися, коли там виступають наші спортсмени. Я йшла, а по всьому ВДНХ висіли, значить, такі великі портрети спортсменів. І я йду, дивлюсь і думаю, яка гарна, Боже, яка талановита, і це такий хлопець, а ми їх імена не знаємо. Так. І це так насправді важливо, щоб це лунало, бо раніше, пам'ятаєте, говорили, що спорт, мистецтво, музика поза політикою. Да. Що ви думаєте з цього приводу? Бо для мене, насправді, наші спортсмени, митці, музиканти, вони амбасадори в якомусь сенсі в Україні. Да? І повномасштабне вторгнення це підкреслило. Які у вас думки щодо цього? Ну, ми всі зрозуміли, мені здається, що спорт не за політикою. Спорт – це інструмент, в Росії так точно, який вони використовували і використовують дуже потужно. Ми бачили декілька прикладів, коли спортсмени Росії виходили з літерою Z і показують це, доносять це. Я не знаю, вірять вони в це, і взагалі розуміють, що це означає. Я не знаю, але вони це роблять. Тому однозначно спорт не за політикою. Я вважаю, що взагалі спортсмени – це дипломати у своїй сфері, тому що в нас аудиторія більш така міжнародна, і ми можемо донести свою думку до всього світу. Це правда. Ну, тобто в мене, навіть якщо взяти соцмережі, там в мене так, а вже ж є відсоток України, але далі в мене йде Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, ну, тобто і Сполучені Штати. Тому от чому важливо, знову ж таки, проговорювати про Крим, навіть якщо там мало буде переглядів, але треба це доносити, тому що іноземці, от я коли спілкувалася, багато хто взагалі вже не розуміє, Крим, що це? Це яка країна, розумієте? Там, а що у вас відбувається? А у вас же ж там все закінчилося. Як закінчилося? Тобто треба це все показувати. І я чесно радію, от спортсмени взагалі ми такі дуже закриті, і ми не любимо багато говорити. Ми от звикли з дитинства саме діями доводити. Але от на початку війни я прям пишалася от всіма спортсменами, наскільки ми згуртувалися і наскільки ми багато говорили про те, що не можна допускати Росію, Білорусію до Олімпійських ігор. І я вважаю, що от саме недопуск цих двох країн, це саме, знову ж таки, робота спортсменів так само. Я не кажу, що тільки спортсмени, дуже багато федерацій і Національний олімпійський комітет, і Міністерство спорту, всі працювали, але спортсмени, коли підписують лист до президента Міжнародного олімпійського комітету, до Томаса Баха, ну там десь 100-200 олімпійських чемпіонів та призерів, ну це вже вага. Ось. Які плани маєте на найближчий час? Бо Олімпіада вже позаду, ви відкрили академію, ви чемпіонка світу. Про що мрієте взагалі?
Знову ж таки, я така людина, я завжди ставлю якусь ціль і до неї йду. Тобто я не можу просто от якось по течінню плити. А можу сказати, що зараз наразі в мене в голові, от перше, з чого можу розпочати, це кримські проєкти, да, пов'язані з Кримом. Тобто я якось собі так сказала, я хочу, я буду про це говорити. Друге, це академія, це як друга дитина моя. Тобто це, яка постійно її треба або нагодувати, або заспокоїти, або ще щось. Ну, це правда, постійно щось відбувається. Знову ж таки, турнір будемо проводити другий вже взимку, цього року, да, вже цього року. Будемо вже готуватися до нього. Також є в планах спортивні збори для дітей, такі всеукраїнські збори, такий кемп зробити. Ну і знову ж таки, мрію знайти ось цей баланс, тому що робота, я в собі не сумніваюся, тобто працювати я буду завжди, напевно, це вже частина мене, а от десь знаходити час саме для себе і побудувати родину. Ну, це мрія, мені здається, кожної жінки. Я вам щиро цього бажаю. І дякую. І дійсно, не знаю, дуже хочеться, не знаю, щоб була в нас і перемога, і був час і на весілля і так далі, щоб от ми саме змогли щиро радіти цим моментам. Зараз ви готуєтесь до виставки, яка буде присвячена Криму. Так. Про що це для вас? Ось ця виставка – це, напевно, такий перший крок. От саме коли ми хотіли об'єднати кримчан, ми хотіли нагадати про українців, які народилися в Криму, які говорять, які роблять для Криму дуже багато чого. Ось. І нагадати, в цілому людям нагадати, що Крим наш, так. Що б ви порадили молодим спортсменам, які тільки-но стають на шлях свого формування як спортсмена? Працювати набагато більше, ніж ось ця дівчинка там ліворуч або праворуч. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви займаєтеся, якщо ви обрали для себе вид спорту, неважливо, це там теніс, плавання, гімнастика, не бійтеся вкладатися в цей вид спорту на максимум. От, як мені казали, от кожного дня, от як помирати в залі, от нам так казали, от до останнього, щоб вже там ти не міг йти додому, щоб вже не було сил, от до такого, от такий максимум треба залишати в залі. Тобто ось цей фанатизм, ось я приклад, коли ти настільки фанат, коли ти настільки просто хочеш досягнути, бути найкращою в Україні, в світі, ти завжди досягнеш. Але треба не просто хотіти, тому що навіть якщо прийти до мене в академію і запитати у дівчат, ким вони хочуть стати, кожен скаже олімпійською призеркою. Але вони навіть не уявляють. І повірте мені, мало хто готовий пожертвувати часом, відпочинком, я не знаю, там десь не з'їсти цукерочку, там ще щось. Це такі дрібниці, але саме з цих дрібниць і складається, формується ось цей характер чемпіона. Тобто, чому хтось виграє медаль, а хтось ні? Так, є удача, є там ще якісь там певні речі, але
той, хто переміг, от саме свою лінь, своє там поганий настрій, у дівчат завжди щось відбувається, або там хлопець, щось там розсталося чи ще щось. От коли ти все це переміг, от тоді ти і станеш чемпіоном. От я можу так сказати. Коли я говорила, що я буду записувати з вами інтерв'ю, декілька моїх подружок кажуть, блін, завжди от мене цікавило, чого в неї прізвище таке? Вона кримська татарка? Я кажу, та наче ні. Що б ви сказали людям, які питають про ваше прізвище? Бо я точно знаю, наші глядачі, коли побачать Анну Різадінову, такі, щось дуже, не схоже, знаєте, на українське прізвище, або там на російське, на будь-яке інше. От на турецьке, на тюркське, точніше. Я, по-перше, пишаю своїм прізвищем, і скільки разів, наприклад, коли я кудись приходжу, там, ваше прізвище Різадінова. Як Різадінова? Давайте я вам краще напишу, ви просто перепишете. Тобто, дійсно, вона складне моє прізвище, але знову ж таки, я їм пишаюся. В мене коріння дуже багато. Бабуся взагалі італійка в мене. В мене є і коріння кримських татар, і казанських татар. Тобто там в мене така суміш, я б сказала. Дідусь в мене українець. Тобто там багато чого в мене є. Чесно кажучи, завжди мене назвали, Ірина Іванівна Дерюгіна назвала мене просто Різа. Якось я так повелося, Різа. Навіть там підписували десь там музику чи ще щось, там купальники Різа. Ось, і навіть зараз мене можуть так назвати, там дівчата, мої колеги. Ось, але саме походження якось я, чесно кажучи, не розбиралася. Але в перекладі це звучить дуже красиво. Да. Останнє моє питання. Я задаю його всім гостям обличчя вільного Криму. Ваше місце сили в Криму? Не можу сказати, що це одне місце. Зараз так в мене така плівка, знаєте, прокручується з мого народження. Місце сили. Це і наша квартира, це і двір кожного ранку, коли я виходила, йшла на тренування. Далі парк. Річка Салгір, боже, скільки я проходила просто туди і назад через неї. Далі це вже ж зал, от я якось зараз такий свій шлях. Далі це зал гімнастичний, це також місце сили, тому що саме там я зростала. Там мої були перші тренування, перші медалі, перші розчарування, сльози і так далі. Далі таке місце сили для мене – це саме ресторани кримсько-татарської кухні. Я обожнювала їх, тобто коли було погано, я пам'ятаю, ми з татом, мама зі мною не розмовляла, щось я там погано працювала. Тато, ну що, по лагману? Так, по лагману. І правда, ось таку тарілку, ось така дитина, там скільки, господи, 5 мені, ось таку тарілку. Хто не пробував лагман, будь ласка, спробуйте. І далі ще пахлаву, тобто це якісь такі моменти, дійсно, які заряджають, як кухня, культура, знову ж таки екскурсії, боже, скільки ми їздили, і море, і ця галька. Спочатку, я не знаю, спочатку тобі боляче, боже, а потім ти починаєш цінувати цю гальку. Я ж кажу, і трубочки, боже, на пляжі трубочки, це взагалі, як мені цього не вистачає. Тобто, знову ж таки, дрібниці. Але з цих всіх дрібниць і складається, можу сказати, моє становище. Дуже вам дякую. Я бажаю, щоб ви найскоріше побачили квартиру своїх батьків, зайшли туди, обійнялися з мамою, з бабусею. Дякую. І, напевно, що буде класним приводом нам десь на березі моря з вами записати ще одне інтерв'ю. Обов'язково. Дякую дуже вам. Дякую.